Комісія мала звільнити приміщення, яке незаконно займала Лідія Шуст. Тобто, і передати його в власність міста. Треба було забезпечити безпеку працівників комісії. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. От. Ці три собаки були забрані на КП, от. Стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні. Вода би якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Зокрема, на лікування собак, які зараз знаходяться в Центрі захисту тварин, збирали гроші в соцмережах. Попри це, своєчасна допомога тваринам не надавалась. Це офіційний висновок ветеринарної держлікарні. Тварини украй занедбаному стані, говорить ветлікар Сергій Мовчан. У однієї тварини було виявлено враження верхньої щелепи, там наскрізний отвір, трохи далі носового дзеркала. І виходить ще травма нижньої щелепи, там, ну як не верхньої щелепи, тільки з сторони слизової оболонки. Ну, дана тварина на даний момент в неї там гнійних процесів ніяких немає, але ж це ну, тварина не може споживати нормально їжу, пити. Ну, їй потрібен догляд людини. В основному були зарощі переломи. У однієї тварини перелом на зап'ясті, передня права кінцівка. У іншої враження було, скоріше всього, тазостегнового кісток. Зараз тварини як інваліди. Тобто вони не можуть самі якби нормально ходити, тобто вони кульгають. Вартість лікування щелепи одного з псів складатиме щонайменше 20 тисяч гривень, говорить лікар Сергій Мовчан. Додає, при надходженні тварини були боязливі та агресивні. Для того, щоб вони адаптувались, потрібен час та догляд. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Ну, це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Ми намагалися зв'язатися з зоозахисницею Лідією Шуст. На телефонні дзвінки жінка не відповідає. Забрати тварин також не намагалась. До мене на зв'язок вона не виходила. Я не знаю, подальша доля цих тварин. Тому що без індивідуального догляду вони не мають шансів на те, щоб вижити. На КП, на жаль, ми не можемо забезпечити необхідний ветеринарний медичний догляд за одною з тварин, якою пробита щелепа. Там потрібна достатньо складна операція, наших можливостей тут не вистачає. От. Дві інших будемо шукати або на прилаштування, або якщо не знайдемо, куди прилаштувати, ніхто не захоче їх забирати, тоді у сроки визначені законодавства проведемо евтаназію. Тобто я не бачу іншого шляху. Термін до евтаназії тварин, про який говорить Олександр Голобродський, складає 2 місяці. Забрати собак з території комунального підприємства може будь-хто. Лідія Шуст також може озвучити на нашому телеканалі свою версію щодо стану тварин. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.